У пошуку талантів організаційний комітет шкільних змагань з футзалу імені президента НФК «Ураган» підбив підсумки третього за ліком турніру. Цьогоріч у ньому взяла участь рекордна кількість шкіл, а відтак і учнів – понад 300. Діти боролися за малий та великий кубок турніру, тож награлися досхочу. Засновник турніру Олександр Бубен зізнається, змагання стали для нього навіть важливішими, аніж доросла команда «Урагану». Адже йдеться не лише про репутацію свого імені, а й розвиток дитячого футзалу. Я приділяю йому навіть більше уваги, ніж основній команді, тому що я рахую, що майбутнє «Урагану» саме в тому, щоб розвивати футзал серед молодшого нашого покоління, серед дітей, які потім будуть поповнювати лави нашого клубу, займатися і приносити великі перемоги нашому клубу. До речі, завдання популяризації футзалу теж дає результати. За словами тренера дитячої школи «Урагану» Володимира Слободяна, щороку після завершення турніру до занять цим видом спорту долучається все більша кількість учнів. Уже навіть на даний час до груп, які ми тренуємо, вже є діти, які приходять вже займатися. Що підходять під час турніру, підходять, питаються, коли у нас тренування, і хочуть, тобто їх зацікавив сам футзал. Вже в наступному році дитячий турнір, за задумом його творця, має вийти за межі Івано-Франківська та Долини, а в перспективі стати як мінімум міжобласним. Заради цього Олександр Бубен вирішив відмовитися від приставки свого імені у назві змагань.